Всім доброго дня! Мене просили записати більш детальніше налаштування самої Jaycong BMS. Давайте перейдемо в налаштування і подивимося, що треба зробити, що треба налаштувати і що за що відповідає. По-перше, ми бачимо, що зверху у нас Charge Off, Discharge Off і баланс у нас Off. Для того, щоб почати налаштовувати, треба перейти в наступне меню, ввести пароль, який в нас є. В даному випадку я вже змінив пароль з 1, 2, 3, 4, 5, 6 на одиницю. І так, спочатку, так як в нас літій залізофосфатні акумулятори, ми вибираємо літій залізофосфатний. Також далі ми вказуємо, що яка в нас ємність. Ми вказуємо 300 Ах. Потім наступне балансування в нас рекомендовано починати, якщо батарея дуже велика, то з 0,05. Я налаштовую 0,03. Калібрування напруги, це я зроблю трошки пізніше, коли під'єднаю вольтметр. І давайте подивимося, що ми тут можемо налаштувати. З заводу йде налаштування, що початок балансування йде з 3 вольт. Я раджу використовувати 3,45, тому що це напруга, коли вже акумулятор повністю заряджений. І якщо ми вибираємо з цієї напруги балансування, то в нас виходить так, що балансування проходить, навіть якщо комірки дуже сильно розбалансовані, то приблизно за півгодини, за годину вони можуть збалансуватися. Потім у нас є ток балансування, це 2 ампери, так як в нас БМС на 2 ампери током балансування і постійним струмом заряджання та розряджання 150 ампер. Тобто ми залишаємо 2 ампера. Наступний параметр ось це параметр, який критичний для комірок, і при досягненні такого значення у нас комірки мають бути захищені і від'єднатися зарядка. Наступний у нас параметр це то, скільки БМС просить від інвертора, наприклад, де я напругу. Дивіться, що мене часто питають. Коли люди заходять і намагаються змінити цей параметр, наприклад, я хочу 3,45 виставити, 3,45, то в мене є помилка. В чому проблема? Проблема заключається в тому, що не може бути ось цей параметр більше, ніж за цей, а цей більше, ніж за цей. Тому треба нам налаштовувати звідси. Я тут виставляю 448. Потім я тут виставляю 3,449. І потім я можу 3,450. Це ті параметри, які в нас відповідають за те, скільки в нас буде запит на інвертор. Тут в даному випадку, скільки в нас буде запит іти, щоб батарейка зрозуміла, що вона має 100%. І у новій прошивці, яка в нас є, тобто можна подивитися, що в нас прошивка остання 1533, в нас дуже цікаво працює БМС. А якщо, наприклад, ми заряджаємо і у нас по якимось причинам був некоректно налаштований ємність акумулятора, наприклад, у нас встановлено було 300, але при першому заряджанні, або якщо в нас є якісь плаваючі розряджання малим струмом і вона його не бачить, то може так статися, що в нас БМС буде думати, що вже 100%, але вона буде посилати інформацію на інвертор 99% до тих пір, доки в нас не досягнеться ось ця напруга. І як тільки вона буде досягнута, то в нас будуть показуватися на інверторі, що в нас 100%. Давайте далі подивимося, що тут у нас є в налаштуванні. В даному випадку в нас тут є налаштування, при якому значенні в нас батарейка вважається розрядженою. Потім, який при цьому значенні в нас скільки сок. І тут я додам 2,6. На самому, якщо подивитися, то батарейка має діапазон робочий від 3,45 або 3,35, тобто коли вона зарядилася, і потім у нас трошки йде
зниження напруги без підключення інвертора до 3,35. І вона віддає всю потужність приблизно до напруги 2,9. Якщо у нас напруга буде ще нижче, тобто нижче, ніж 2,7, 2,8, то в нас різко буде понижатися напруга, але там запасу енергії не буде. Наступний параметр, ось цей, це в нас те, скільки просить батарейка в режимі плаваючого заряду. Коли плаваючий заряд потрібен? Плаваючий заряд потрібен тоді, коли у вас є сонячні панелі і коли ви заряджаєте сонячними панелями. Якщо у вас немає сонячних панелей і у вас підключена тільки батарейка для того, щоб було безперебійне живлення, якщо ви ставили дею або інший інвертор, тільки для того, щоб мати великий павербанк, то, звісно, тоді цей плаваючий заряд можемо не включати, але я тут налаштую. І дивіться, що в нас буде. Я зараз вибираю. І наступний параметр – це при якій напрузі в нашому випадку буде засипати батарейка. Так, я перевірю, що все я Ага, у нас щось не хоче. Ось так. Так, бачите, у нас є якісь проблеми. Так, Power Off 2,5. Так, треба ось так. Потім так і потім так. Тобто, бачите, треба, щоб у нас було логічно. Потім у нас ось тут є параметр Continue Charge Current. Тобто, в нашому випадку у мене батарейки EVO 280 з ємністю 300 Ах, тому я тут можу поставити струм заряду 150 Ах. Так, далі дивимося. Ось тут у нас цікаво, дивіться, це до якої температури може нагріватися наша батарейка при заряджанні. Я для себе налаштовую тут 40 градусів, це відновлення, і відключення буде при 45. Бачите, я знов таки зробив вначалі ось тут, а потім тут. Тому що якщо ми будемо зменшувати ось тут, то у нас буде знов помилка. Треба в нас зайти спочатку нижчий параметр, вибрати 40, потім вибрати 45. Тут є параметри, при яких батарея в нас буде заряджатися при мінімальних температурах. Я тут трошки підійму цей параметр, я поставлю тут 10 градусів, тут 5. Хоча треба це дивитися в параметри, які в нас є в батарейках. Так, далі у нас тут є, скільки у нас буде RCV Time і Airflow Voltage Time. Тобто, якщо в нас напруга досягла ось цього значення, ось цього, і в цей момент починає працювати таймер, тобто ось цей. Я для себе виставляю 1,5 години, тобто для того, щоб в мене батарейка точно відбалансувалась. А flow voltage, тобто плаваючий заряд, я ставлю 12 годин. Далі у нас є CAN протокол, в даному випадку у мене DEA. Я включаю перший. І що у нас тут ще є цікавого? Ну, у нас тут цікаво більше нічого немає. Давайте перейдемо сюди. У нас ввімкнено charge, discharge, тобто зарядка-розрядка, балансування. Тут у нас, ось, бачите, Charge Float Mode. Якщо у вас є сонячні панелі, то я раджу вам вімкнути цей режим. А якщо нема, то його можна вимкнути. В чому плюс? Тобто батарейка заряджається до 3,45 вольт на кожну комірку. Як тільки вона досягає цього значення, то система запускає таймер, в моєму випадку, на 1,5 години, щоб у нас комірки всі відбалансувались. Після цього запит іде не 3,45, як ми тут вказали, а запит іде вже на 3,35. І вона знижує цю напругу. В чому може бути проблема, якщо ми це залишимо, коли в нас буде відсутні сонячні панелі, і ми будемо використовувати нашу систему як велику безперебійну систему. Це в тому, що в якийсь момент система перейде в понижений режим напруги, а в нас можуть бути проблеми зі світлом. Ми захочемо заряджати батарейку на 100%, то БМС буде
посилати напругу 3,35. І це призведе до того, що у нас напруга, яка буде запитуватись у інвертора, буде мала, і ми фізично не зможемо зарядити батарейку до 100%, тому що ми по напрузі будемо дуже близько, наприклад, 80%, 83%, запит буде йти 100%, але по напрузі це буде мале значення, і ми не зарядимо батарейку. Тому сонце є. Вмикаємо режим плаваючого заряду, сонця нема, цей режим вимикаємо. Ось, в принципі, все. В даному випадку струм заряду Continuous Discharge, Continuous Charge, все тут налаштували. Так, по особливостям налаштування БМС. Мастер має бути всі вимкнуті донизу. Слейв має бути перша донизу.